Вітаю! Новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко. І про події п'ятниці дивіться вже зараз. Чергові ковідні антирекорди. В Україні за добу коронавірус діагностували понад 18 тисяч людей. На Дніпропетровщині захворіли більше як 1300 мешканців. До виконання бойових завдань готові. На Дніпропетровщині пройшли навчання підрозділів повітряного командування «Схід». Там живе мистецтво. Напередодні Міжнародного дня театру журналісти відкритого зазирнули за лаштунки оперного театру і дізналися, як народжуються постановки. 4 нагороди привезли дніпровські спортсмени. Одне золото і 3 бронзи вибороли наші атлети на Кубку України з греко-римської боротьби. І тепер про це і не тільки більш детально. Понад 18 тисяч нових захворілих на ковід за одну добу. В Україні це черговий антирекорд. Найбільше заражених в Одеській, Дніпропетровській, Харківській, Львівській областях та столиці. Загалом за час пандемії корону діагностували у більше як 1 600 000 українців. У нашій області також фіксують збільшення захворюваності коронавірусом. За попередню добу на Дніпропетровщині також антирекорд. На коронавірус захворіли понад 1300 мешканців. В антилідерах Дніпро недугу виявили у 542 людей. Безрадісна ситуація з поширенням недуги також у Кривому Розі та Кам'янському. Кількість хворих, які знаходяться в лікарні Мечника, стоїть на піку всіх тих хвиль захворювання, які були раніше. Зараз у нас 103 важких хворих, 16 відділені реанімації. Реанімація, яка була розраховано спочатку на 6, потім на 12 ліжок, зараз 16 пацієнтів. Вони вкрай важкі, вони не можуть жити без кисню. Сіновак вже в Україні. Літак з першою партією китайської вакцини приземлився вчора ввечері у Борисполі. На його борту було 200 тисяч доз для щеплення від ковід. Наша країна уклала контракт на постачання майже 2 мільйонів доз вакцини ще наприкінці 2020 року, але зареєстрували її лише 9 березня. На вакцину чекає 10-денний лабораторний контроль. Якщо все буде гаразд, її розвезуть по регіонах. Ця вакцина однодозна порівняно з тією, що ми використовуємо сьогодні, 10-дозною. Тому пріоритет буде виділено на маломобільну групу населення похилого віку, для того, щоб наші мобільні бригади проїжджали по місцях проживання людей маломобільних і провакцинували цією вакциною людей самих маломобільних, а також їх опікунів. І сьогодні ми маємо орієнтовну кількість таких людей – це 40 тисяч. Реконструкція діагностичного блоку приймального відділення Дніпровської лікарні номер 9 на фініші. Там же встановили один із найпотужніших у місті комп'ютерних томографів. Нині завершують капремонт. Прийом пацієнтів не припиняється, тому оновлення у дві черги. Зараз осучаснюють діагностичний блок, після візьмуться за лікувальний. Після модернізації в закладі будуть сучасні оглядові, кабінети лікарів, зал очікування та реєстратура. А ще нова лабораторія – термінових аналізів, операційні та реанімація. Кінцева ціль цієї перебудови і реорганізації – це зниження інвалідності, зниження госпітальної летальності і, відповідно, загальної смертності. От так, від таких захворювань, як гострий інфаркт, інсульт, кровотечі, хірургічна гостра патологія. Тут в одному місці будуть сконцентровані всі зусилля і кадрові, це мультидисциплінарні бригади, які будуть складатися з лікарів екстреної невідкладної допомоги, хірургів, гінекологів, терапевтів. «Метеор» відновлять, щойно знайдуть підрядника. Обласна адміністрація оголосила тендер на передпроєктні роботи з реконструкції палацу спорту. Про це йдеться на сайті «Прозоро». Аукціон мають провести 12 квітня, а завершити капітальний ремонт «Метеору» треба вже 31 травня. На реконструкцію з обласного бюджету виділять 3 мільйони гривень. Нагадуємо, у комунальну власність землю під спорткомплекс передали 26 лютого на четвертій сесії Дніпропетровської облради.
До виконання бойових завдань готові. У Дніпровському зенітно-ракетному дивізіоні пройшли навчання підрозділів повітряного командування «Схід». Протягом тижня військові відпрацьовували перехід озброєння з похідного в бойове положення, закріплювали навички правильного прицілювання і проводили тренування з управління вогнем. Вправлялися і в лучності із зенітно-кулеметних установок, великокаліберних кулеметів та зеніток. Основне завдання, що стояло перед стрільцями – вразити наземні та повітряні цілі умовного противника. Керівник практичних занять Геннадій Калістратенко відзначив, попри складні погодні умови на полігоні, армійці виконали завдання. Під час бойових стрільбів на Новоскотському полігоні кращі результати показали. Серед бойових обслуг зенітних установок ЗУ-23 – Харківський зенітно-ракетний полк. Серед бойових обслуг зенітно-кулеметної установки ЗКУ-1 – Дніпровська зенітно-ракетна бригада. Серед бойових обслуг великокаліберного станково-кулемету ДШК – підрозділ Харківської радіотехнічної бригади. Контрафактний спирт під виглядом антисептика. Співробітники СБУ заблокували роботу столичної комерційної структури, яка виготовляла та розповсюджувала етиловий спирт як розчинники та дезінфікуючі засоби. Логістичний центр, що поширював фальсифікат, знаходився в орендованих складських приміщеннях на території Дніпропетровщини. Частину речовин, необхідних для створення підробок, ділки завозили з Росії. Під час обшуків на підпільному виробництві знайшли 45 тонн спирту, тару та чорну бухгалтерію. Вартість вилученого контрафакту – понад 2,5 мільйона гривень. Служба безпеки України заблокувала у Дніпропетровській та Київській областях схему оптового збуту контрафактних підакцизних товарів. За попередніми даними, середньомісячний обіг продукції становив до 5 мільйонів гривень. Тривають слідчі дії – встановлюються всі обставини правопорушення та інші особи, причетні до протиправної діяльності. Замість санаторної школи – ліцей. Новий закон про повну загальну освіту ліквідував спеціалізовані заклади, де навчалися діти, які мали проблеми зі здоров'ям і потребували додаткових зручностей. На Дніпропетровщині було 6 таких шкіл. Зокрема, у Дніпрі працювали 3 спецінтернати для дітей з цукровим діабетом, сколіозом та сердечників. Торік рішенням обласної ради ці комунальні заклади стали ліцеями. Серед них і санаторна школа-інтернат номер 3. Який профіль навчання вона обрала та що змінилося? Далі в сюжеті. Новітня реформа набирає обертів і на Дніпропетровщині, як по всій країні, відбувається трансформація навчальних закладів. За новим законом, замість молодшої школи буде початкова. Учні 5-9 вчитимуться у гімназіях, а ось старшокласники – у ліцеях. Тому вже цьогоріч вони не набиратимуть першачків. А ось колишня санаторна школа-інтернат номер 3 на нові освітні рейки перейшла торік за рішенням облради. У ліцеях школярі отримуватимуть знання за 4 напрямками – від гуманітарних до математичних. Обрав свої 2 профіля і екс-інтернат. Історія нашого закладу пов'язана з медициною, і ми добре розуміємось на здоров'язберігаючих технологіях. Тому вибрали профіль за напрямком фізична культура. І ми маємо сучасний басейн, ми маємо тренажерні, спортивні зали і суспільно-гуманітарний профіль. Тому що досвідчена людина повинна знати багато мов. У колишній санаторній школі мають досвід викладання іноземних мов. Часто організовували мовні табори з носіями. Зараз тут зробили акцент на англійській. У розкладі уроків вона щодня. Поглиблено вивчає цю мову і десятикласник Іван Балакірєв. Хлопець мріє стати журналістом і переконаний, у майбутній професії без знання іноземної не обійтися. Англійська – це доволі важливий предмет у справі журналіста, тому що якщо я, наприклад, вийду за кордон і буду брати інтерв'ю у когось із закордонних зірок або ще в когось, мені потрібно знати буде хоча б не те, що його рідну мову, та хоча б англійську. Рік-два тому я знав лише 3 граматичних часи, а зараз я їх знаю, якщо не в 2, то в 3 чи 4 рази більше точно. У Юлії Мараховської в ліцеї навчаються 2 доньки. Жінка розповідає, вступили, коли він був ще санаторною школою-інтернатом, бо і Софія, і Валерія мали проблеми з хребтом. Зараз заклад змінив профіль, але вона радіє з того, що медична підтримка учнів залишилася. У класах спецпарти, на яких можна слухати уроки лежачі, є басейн та тренажерний зал. У мене діти високі і дуже швидкий був ріст, і в них були проблеми зі сколіозом, і ми по медичним показникам отримали
мали направлення і прийшли до цієї школи. Сколіоз вирівнявся майже, почувається дуже класно, осанка в неї відповідна вже. У ліцеї кажуть, торік першачків вони вже не набирали, але довчать тих, хто зараз у початковій школі. Розробили також стратегію розвитку закладу. З 1 вересня в них буде вже 4 десятих класи. 2 навчатимуться за фізкультурним профілем, 2 – за суспільно-гуманітарним. Зокрема, гуманітарії, окрім англійської, почнуть ґрунтовно опановувати польську та китайську. Їх додадуть до основної програми. Альона Вєтрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Через консиліум на дистанційку. Школярі, які не матимуть обов'язкових щеплень, вчитимуться, але окремо від колективу. Про це заявив освітній омбудсмен Сергій Горбачов. За його словами, діти перед кожним щепленням проходять обстеження, тому заборону чи дозвіл на вакцинацію ухвалюють, зважаючи на висновок медиків. Якщо ж батьки все одно відмовляються вакцинувати дитину і мають перевести на сімейну або дистанційну форми навчання. Омбудсмен зазначив, це не новація, рішення продиктоване законом про захист населення від інфекційних хвороб. З 29 березня учні 5-9 класів Дніпра навчатимуться дистанційно. Це пов'язано з погіршенням епідеміологічної ситуації у місті. Щоб оминути червону зону, фахівці міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій посилили карантинні обмеження. Як у Дніпрі організують навчальний процес, розповість заступниця начальника відділу освітньої діяльності управління освіти департаменту гуманітарної політики Олена Сокур. Доброго. Вітаю вас. Доброго. Розкажіть, будь ласка, як цього разу організуєте навчальний процес? Чи врахували помилки і досвід минулих локдаунів? 5-11 класи підуть на дистанційне навчання, то на відміну від цих попередніх локдаунів, учні початкової школи, тобто 1-4 класи і вихованці дошкільних закладів будуть навчатися і виховуватись в звичайному режимі. Можливо, буде якийсь скорочений день чи скорочені уроки? Ні. Вони будуть за звичайним розкладом. Для учнів перших класів урок 35 хвилин, для учнів других, четвертих – 40 хвилин. Проте те, що учні старшої школи будуть перебувати вдома і навчатися дистанційно, це дасть можливість адміністраціям закладів змінити, можливо, рух учнів, режим внутрі закладу щодо харчування учнів. Їх буде менше, тобто будуть дотримуватись карантинної дистанції і обмеження, які певним чином є. Якщо щось буде змінено, то адміністрації закладів через сайт, через застосунки Viber, класних групах будуть повідомляти. За цей рік вже рівень діджиталізації і в навчальних закладах вже нароблено такий досвід. Вже вчителі прийшли курсову передпідготовку і навчання. І, до речі, ми можемо сказати, що є уроки, які були вже записані і в застосунках, і на YouTube-каналах. Уже на Україні, на всеукраїнська школа онлайн працює. Тобто не буде жодних проблем з організацією саме дистанційного навчання? Для старшокласників. І старшокласники вже у січні місяці, після того, як повернулися до зимових канікул, вже 2 тижні перебували на дистанційному навчанні. У нас вийшов санітарний регламент, який вступив в силу з 1 січня, який не дозволяє, наприклад, там 40 хвилин або 45, як ми говоримо, урочну годину проводити все в онлайн-режимі. Але застосовується опитування, що нове, да, наприклад, вже в цьому навчальному році вчителі проводили. Тобто роботи, які в офлайн-режимі проводяться, але діти спрацьовують. Не виникають такі питання щодо відсутності інтернету, відсутності гаджетів у учнів, у школярів, бо це також, особливо для багатодітних родин, дуже велика проблема? Виникають такі питання, і, скажімо, навіть інколи виникають, коли навантаження йде в мережу днем, навіть у навчальних закладах. Але педагогічний персонал знає, і адміністрації закладів знають, на сьогоднішній день, якщо певна є проблема, то вчитель може залишитись вдома, написавши очередну заяву, маючи гаджет вдома, і проводити ці уроки навіть в домашніх умовах. А скільки взагалі дітей навчатимуться дистанційно? На сьогоднішній день у нас в місті всього навчається близько 102 тисяч учнів. Якщо ми беремо учнів початкових класів, це у нас близько 43 тисяч. От 43 тисячі учнів будуть навчатися в звичайному режимі, а близько 60 тисяч учнів будуть залишатися вдома на дистанційному
навчанні. А щодо державної підсумкової атестації, чи буде вона цього року? Ну, скажімо, положення про державну підсумкову атестацію ніхто не відміняв, але в цьому положенні такі пункти, які дозволяють нашому регулятору міністерству вносити певні зміни. І на сьогоднішній день міністерство вже видало наказ, він зареєстрований в Міністерстві юстиції, він оприлюднений був 3 березня, яким він так і називається, про звільнення від проходження державної підсумкової атестації учнів, які завершують здобуття початкової, тобто учні 4 класів, та базової освіти учні 9 класів. От відповідно якраз цього положення пункту 6-4 розділу міністерство і скористувалося, звільнило від проходження державної атестації учнів початкової і базової освіти. А що стосується випускників 11 класів, то ми кажемо, державна підсумкова атестація у форматі зовнішнього незалежного оцінювання залишається. Дякую, що до нас сьогодні завітали. Як під час посилення карантинних заходів у Дніпрі організують навчальний процес, розповідала заступниця начальника відділу освітньої діяльності управління освіти Департаменту гуманітарної політики Олена Сокор. Повернулися із медалями. Одне золото і 3 бронзи вибороли дніпровські спортсмени на Кубку України з греко-римської боротьби. На турнірі вперше чемпіонський титул виборов Дмитро Васецький, а ось на 3-ю сходинку п'єдесталу піднялися Володимир Яковлєв, Владислав Раной і Сергій Омелін. Двоє з них боротимуться за ліцензії на Олімпійські ігри в Токіо. Подробиці далі в сюжеті. Мить і суперник на килимі. 22-річний борець із Дніпра Дмитро Васецький перебуває на піку своєї спортивної форми. Він єдиний у збірній Дніпропетровщини, хто виграв золоту медаль на Кубку України з греко-римської боротьби. У фіналі вагової категорії до 77 кілограмів він у важкій боротьбі з рахунком 7-6 здолав свого суперника з Харкова. Весь путь на чемпіонат України був нелегким. Ну, наверное, перша схватка, тому що боролся з таким іменитим борцом, взрослим Дмитрием Пешковим. От з ним схватка була тяжелая, ну і фінальна схватка, тому що це фінал, і суперник теж був хороший. Фінальна схватка пройшла дуже напряжена, і за счет чого вдалося побити, наверное, за большого желания, мені кажется. Это большую роль сыграла, очень хотелось выиграть, и пришлось где-то потерпеть. Натомість один із фаворитів змагань Володимир Яковлев посів на турніри лише 3 місце. У поєдинку за бронзу досвідчений дніпровський борець переміг достроково. Проте спортсмен не дуже зрадів бронзовій медалі. Зізнається, був у гарній формі, але припустився простої помилки у півфіналі. Не виконав установку тренера. За вихід в фінал вийшло, чуть-чуть глупо зробив і програв. Ще одну бронзову нагороду в категорії до 130 кілограмів виборов 26-річний Владислав Вороной. Дворазовий чемпіон Європи несподівано поступився у першій сутичці. Натомість в поєдинку за 3 місце переміг суперника з рахунком 8-0. А все через карантин, каже спортсмен. Много ошибок було, вони очень глупые из-за того, что не было практики в борьбе, ну, на соревнованиях. Наразі спортсмени двічі на день тренуються в рідному спортивному залі Академії фізичної культури. До нових стартів борців готує Микола Ставрінов. Зараз у нас следующий ліцензійний турнір в початку мая місяця. Ми всі готуємося к нему. У нас 2 претендента на таких явних – це Васецький і Яковлєв. Вот, кто-то із них буде боротися. Вот. Ну, а Мелин и Вороной там уже они дублируют первых номеров. Вже 4 квітня спортсмени поїдуть на тренувальну базу у Конча-Заспі. Там Дмитро Васецький і Володимир Яковлев готуватимуться до відбіркового ліцензійного турніру на Олімпійські ігри в Токіо. Ліцензії розіграють 5 травня в Болгарії. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Там народжується мистецтво. Ми звикли переглядати театральні вистави і зали. Та чи замислювався хоч хтось із нас, скільки людей задіяно у її створенні та скільки часу йде на підготовку до свого професійного свята – Міжнародного дня театру? Дніпропетровський театр опери та балету відчинив двері для журналістів відкритого і показав життя за лаштунками. Сцена
театру опери та балету бачила сум, радість, кохання, розлуку. За майже півстоліття тут зіграли сотні вистав та провели тисячі репетицій. Саме тут артисти перестають бути собою, перевтілюючись в чергову роль. А родзинка в тому, що кожну емоцію їм треба передати без слів. В этом и есть вот эта вот глубина наша актерская, которая должна быть. Это когда тебе без слов, как вот немой человек, и даже без каких-то сильных жестов нужно показать, любишь ты человека, или ты расстроен, или ты не рад его видеть, или наоборот ты влюблен. Вот это все нужно передать глазами, а от глаз идет нутро. В театрі 64 артиста балету. Їх робочий день починається о 9-й, а репетиції подекуди тривають понад 5 годин. У нас все тяжело. Это в кардебалете выстроить линии, выстроить руки, позы, позировки, щоб это все було синхронно. У солістів це оттачування техніки, актерського мастерства, і це кожен день. Все це дуже складно. Потому что на сцене нет зеркала, подглядеть невозможно, поэтому это надо довести до автоматизма. Окрім балету, театр приваблює глядачів ще й своєю оперою. На сцені виконавці співають без мікрофону. При цьому їхній голос мають чути в кожному куточку глядацького залу, що вміщує понад 1000 людей. Щоб гарно виступити, оперні співаки вчать по 400 сторінок тексту лише для однієї вистави. І всі мовою оригіналу. Щоб зрозуміти, про що йдеться, і точно передати емоції, для себе роблять переклад. На це уходить дуже багато часу. І на вивчку, і на репетиції, і на впівання, на осознання, прежде всього, і музики, і образу. І ти дуже багато должен дополнительно і почитати, і подумати, осознати якісь речі, яка твоя героїня. Или, там, герой. У театрі немає дрібниць. Все, що відбувається на сцені, робота не лише режисера та акторів, а й багатьох закоханих в театр людей. В оперному їх майже півтисячі. Ось так декоратори створюють оформлення для вистави. Спершу будують макет сцени в зменшеному розмірі, на ньому промальовують всі деталі. Далі переносять на тканину розміром з оригінальних задних сцени. Цікавий факт – художники все малюють власноруч. Щоб розписати одне таке полотно, витрачають 30 кілограм фарби. Ось ткань, полотно 200 квадратних метрів, сюди влазить тільки половина. Ну, от ескізи приблизно. Вот это они в масштабе маленькие. Полотно 18 на 11 метров. Все вот это вот надо перенести на это полотно. Не можна забути і про оркестр. Саме він передає головне – настрій постановки. Скрипки, віолончелі, флейти, кларнети, ударні. В театральному оркестрі грають від 60 до 80 музикантів у спеціальній ямі під сценою. Помимо того, что они играют музыку, они должны быть во внимании с рукой дирижера и внимание со сцены. Вот этот синтез ямы и сцены, он един. А вы видите, что они сидят глубоко в яме, они не видят сцену. Поэтому это какое-то вот такое шестое чувство, слух, уши, связь с дирижером. Театр живий і великий організм. Тут важливі всі. Бо кожен працівник, від костюмера до солістів, робить свій внесок у спільну справу – радувати глядачів мистецтвом. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Переходимо на літній час. Як не намагалася Верховна Рада скасувати сезонне переведення годинників, втім доведеться крутити стрілки ще раз. Бо законопроєкт, який мав відмінити перехід із зимового на літній час, відправили на доопрацювання. Тож у ніч на 28 березня о 3-й стрілки часомірів треба перевести на годину вперед. На самом деле не так страшно этот переход времени, как люди там о нем, допустим, говорят. Более того, к этому можно подготовиться. Подготовиться каким образом? Ну, во-первых, спокойно относиться к этому. Второе, ну, например, потихонечку на 15 минут раньше вставать. Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію номер 068-123-48-54. Беріть від життя найкраще, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!